Доброго ранку, на часті новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Жодного водія у нетверезому стані цієї ночі на дорогах Хмельниччини не затримали. Про це повідомив керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк. Впродовж минулого тижня на водіїв, у яких зафіксували ознаки алкогольного сп'яніння, було складено 89 протоколів, повідомила керівник прес-служби Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, за керування автомобілем на підпитку, згідно статті 130 Кодексу України про адмінпорушення, водіїві загрожує штраф 10 200 гривень. У Хмельницькому патрульні в ніч з 18 на 19 вересня зареєстрували понад 43 випадки порушень правил дорожнього руху. Зокрема, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та керування автомобілем під час розмови по телефону. На виїзді з Хмельницького по Старокостянтинівському шосе сталася аварія. Водій москвича не пропустив автомобіль «Кія». Травмованих немає. На службу 102 надійшло 59 викликів, повідомив Роман Мартинюк. Впродовж доби п'ятеро дітей народилися у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення медичного закладу Тетяна Плейзор. За її словами, на світ з'явилися четверо дівчаток і один хлопчик. Найменша вага новонародженого – 2,900, найбільша – 3,5 кілограми. Тещин язик поблизу Кам'янця-Подільського розширять удвічі. На цьому відрізку міжнародної траси Н-03 тривають ремонтні роботи. За словами представника компанії-підрядника Андрія Жінка, того дорогу розширять з 8 до 16 метрів і облаштують три проїжджі полотна. Зараз на цій ділянці траси розчищають придорожні лісосмуги, роблять насипи, встановлюють дренажні системи і почали асфальтувати проїжджу частину. Зараз ви бачите саме цю ділянку дороги поблизу Кам'янця-Подільського. В Чернівецьку область далеко вест. На даній ділянці відбувається капітальний ремонт автомобільної дороги А03 Житомир-Чернівці, 269 кілометр, а також 275 плюс 100. Дороги, ширина якої становить 8-7 метрів, ми її поширюємо на 16, місцями 20 метрів. А на сьогоднішній день підготовка основа під відсипку щебнів і в ближайший час буде вложений асфальтобетон. Роботи з реконструкції цієї ділянки дороги, каже виконроб Дмитро Ященко, розраховані на 2 роки. Ремонт і будівництво виконуються за німецькою технологією з вітчизняних матеріалів. Гарантійний термін експлуатації дороги, каже Дмитро Ященко, 10 років. Це німецька технологія. У нас йде вирівнюючий шар, потім йде шар із крупного зернистого асфальту. Наступний шар, третій шар – це із мілкозернистого плотного асфальта. І останній шар – захисний. Це щема на модифіцированих бітумах він йде. Це німецька технологія, яка дуже гарно себе зарекомендувала у всьому світі. Ми її зараз застосовуємо. І на цьому це наразі остання інформація. Більше підготуємо на наступні випуски новин.